Що для нас незалежність? Народжена в нашій землі. Видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. «Нафтогаз України». Зміцнюємо незалежність. Саміт Саудівської Аравії, який завершився вчора, залишається однією з топ-тем. З нами в ефірі Дар'я Зарівна, радниця керівника Офісу президента України, яка була в офіційній делегації в Саудівській Аравії. Дар'я, вітаю. Вітаю, доброго вечора. Результати вже зрозумілі приблизно, і вони, в принципі, для нас виглядають позитивними. Але, як кажуть спортсмени, коли закінчуються одні змагання, починається підготовка до наступних, так само і з такими серйозними самітами. Коли закінчився саміт вчорашній, почалася підготовка до його продовження, яку анонсують попередньо на рівні глав держав. Що ви можете сказати про сподівання на наступний саміт? Ну, дивіться, насправді, стосовно саміту на рівні глав держав, це трошки пізніше. Сьогодні от ми приїхали і з самого ранку вже почали працювати над контентом для наступної зустрічі радників з нацбезпеки і політичних радників лідерів держав. Наразі задача така, тобто в цілому була узгоджена філософія, на якій базується формула мира президента Зеленського. Всі країни, і я нагадаю, що більше 40 країн були присутні, висловили свою прихильність принципам статуту ООН та нормам міжнародного права. І та філософія, і та формула, яку ми презентували, про яку ми розповідали, вона повністю побудована саме на принципах статуту ООН та на принципах міжнародного права. Тепер наступне, що нам треба зробити, це напрацювати практичну реалізацію кожного з пунктів формули, тобто зрозуміти, яким виглядатиме кінцевий результат, як має виглядати успішна реалізація кожного з пунктів формули. Я нагадаю, що у нас була вибудована дуже цікава архітектура всього цього процесу. У нас був рівень роботи взаємодії з послами, коли щотижня ми зустрічалися з послами всіх країн, які приймали участь в зустрічі в Саудівській Аравії. Ми пропрацьовували з ними кожен пункт. Там у нас окремо була під кожен пункт. Ми зустрічалися в окремих локаціях. Там обговорювали ядерну безпеку в Чорнобилі. Гуманітарний пункт ми обговорювали в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими і так далі. І разом напрацьовували оцю філософію формули. Тобто, чи правильно я розумію, що на наступному саміті тепер буде обговорення про те, як всі оці домовленості, досягнуті вчора-позавчора, реалізувати на практиці? Наразі ми вже почали роботу з послами стосовно того, як виглядатимуть практичні кроки імплементації кожного з пунктів формули миру. Це така робота можна це назвати такими робочими групами по кожному пункту. І це робота спочатку на рівні послів, після чого потрібна ще одна зустріч з радниками з нацбезпеки. І коли ми говоримо про саміт лідерів країн, адженду для цього саміту треба підготувати дуже ретельно. Тобто це дуже відповідальна справа. Ви ж бачите, і та кількість країн, їх буде ще більше, коли ми говоримо про саміт лідерів. Саме тому тут треба рухатися дуже поступово і підготувати дійсно таку адженду, яка буде гідною рівня цього саміту. Тому про те, що там наступний крок – це зустріч лідерів, ні, тут я вас виправлю, це все ж таки зустріч ще одна радників нацбезпеки. І про що ми домовилися в Джеді? Ми домовилися якраз про те, щоб провести ще одну таку зустріч. Я нагадаю, що дуже важливою такою перемогою зустрічі в Саудівській Аравії було те, що у нас було дуже багато дуже важливих країн глобального півдня. Зокрема, я ще не зрозуміла, що фактично 4 з 5 країн БРІКС були у нас присутні. І там багато говорять про участь Китаю. І дуже важливим знаком є те, що Китай підтвердив свою готовність продовжувати працювати в цьому форматі. Так, це знаково. Дар'я, а домовилися, де наступна зустріч, де і коли? Ви знаєте, це, мабуть, менш таке питання нагальне, ніж питання саме контенту, питання сенсів і питання продуктів, які стануть результатами цієї зустрічі. Зрозуміло. Тоді ще один момент, який мене особисто цікавить. Мова йшла про формулу миру Володимира Зеленського. Тобто, фактично, це українська формула миру. Я пам'ятаю, що перед цим були озвучені різні. Китай озвучував свою формулу миру, африканські країни привозили свою формулу миру. Зараз, за результатами арабського саміту, ніби це сприймається як
консенсус довкола української формули миру. Як вдалося переконати партнерів у тому, що гаразд, залишимо всі інші пропозиції за столом, точніше, за рамками, а на столі у нас тільки українська формула миру? Ну, дивіться, це дуже проактивна позиція, як української сторони, української делегації, української команди. Я коли вам почала розповідати про архітектуру взагалі цієї системи, яка лежить в основі підготовки саміту, вона ж дуже цікава. Я зупинилася на етапі послів, потім у нас іде етап роботи з радниками з нацбезпеки. Окрім цих зустрічей, яка у нас була в Копенгагені в червні, зустрічі, яка була в Джеді, у нас відбуваються постійні дзвінки з радниками з нацбезпеки, в рамках яких теж пропрацьовуються питання, іде комунікація. Дуже, до речі, важливим і дуже корисним є також величезна кількість двосторонніх зустрічей, які ми проводимо. Проводили і в Копенгагені, але тоді у нас була і кількість країн набагато менша. Цього разу ми взагалі зробили рекорд. Там я точно цифру не пам'ятаю, але точно більше 20 двосторонок ми зробили за два дні. І це дуже важливо, тому що під час цих двосторонніх зустрічей ви ж розумієте, що діалог він є таким більш предметним і побудованим таким на довірі. Це дуже дуже важливі елементи. І найважливіше, звичайно, взагалі цього всього не було, якби не президенти, якби не його контакти з лідерами держав, його особисті контакти, його проактивна позиція. Тому це все, звичайно, про те, що дійсно наша ключова задача сьогодні, там є країни, які приймали участь в зустрічі в Джеді, і які, яких є дійсно там своє бачення стосовно того, яка формула миру має бути використана. Але головне, що ми обговорюємо сьогодні саме Україну. Українську формулу миру. Це є ключовим. Ну так, це фактично наше таке ключове досягнення за ці два дні. І тут важливо розуміти, що ми ставимо три крапки, а не крапку. Дякую, так. Дарія. У нас, на жаль, вичерпується час. Дарія Зарів, нарадниця керівника Офісу президента України, за результатами дводенного саміту в Саудівській Аравії, була в ефірі.